Шановні любителі футболу, запрошуємо вас на завершальний поєдинок недільного ігрового дня. Учора у нас стартував елітній кубок Street Football Challenge Київ. І до вашої уваги протистояння команд із квартету F. Перший тур групового етапу. Козаки Юнайтед проти UFS Old Boys. На перший погляд команда начебто з різних полюсів в контексті якогось аранжування колективів нашого турніру. Так, це команди абсолютно не нові, але Козаки Юнайтед – це представники суперліги елітного дивізіону, в той час як UFS Old Boys виступали у дивізіоні Урбан у минулій кампанії, причому завершували сезон взагалі у нижній половині турнірної таблиці, п'ятого за статусом дивізіону. Тому, власне кажучи, начебто тільки в кубку могли би зустрітися ці команди, але дива, особливо у кубкових змаганнях, трапляються доволі часто. Тому будемо сподіватися, що сьогодні нам команди продемонструють яскравий і в тому числі видовищний поєдинок, хоча фаворит у цій парі очевидний. Звісно ж, це Козаки Юнайтед. Зрештою, давайте до складів команд переходити. Козаки. У воротах перший номер Олександр Щуріков. Номер 15 – Тарас Гнатюк, 17 – Олександр Дубовий, 2 – Володимир Кузьмин, номер 10 – Степан Онищук, 13 – Андрій Степанюк, без номера – Станіслав Лучанінов. Так, склад, як ви вже могли помітити, у Козаків Юнайтед далеко не оптимальний, але тим не менш, навіть у такому складі, мені здається, що зелені повинні вважатися безапеляційними фаворитами цього двобою. UFS Old Boys, вони сьогодні у білих маніжках і, відповідно, в наступному складі. У воротах 21-й номер Владислав Онищенко. Польові футболісти 2-й Леонід Василець, 7-й Анатолій Міненок, 23-й Роман Ковальчук, номер 11 Максим Коцепут, без номера Владислав Кандубін, 88-й Леонід Росильний, 9-й Антон Свідерок та номер 3-й Сергій Корякін. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Ну а стосовно складу UFS Old Boys, теж ви, напевно, могли помітити ті вболівальники, які активно стежать за багатьма колективами нашого турніру, що це така собі збірна солянка, що по факту так, є кілька представників UFS Old Boys, але є також і представництво іншої команди, яка виступала у дивізіоні Урбан у попередньому сезоні і взяла бронзу. Це Assistant Group, той же Леонід Василець, Анатолій Міненок, Роман Ковальчук, Владислав Онищенко. Є Владислав Кандубін, капітан Темп Юнайтед, четвертої команди дивізіону Урбан у попередньому сезоні. Тому ось така збірна сьогодні у UFS Old Boys, можна сказати, збірна дивізіону Урбан минулої кампанії. Причому, мені здається, що між UFS та Assistant Group насправді дуже приязні стосунки, оскільки фактично саме завдяки UFS Old Boys Assistant Group зумів завоювати бронзові медалі у минулому сезоні. Якщо пригадуєте, якою була ситуація кілька тижнів тому, в останньому турі Темп Юнайтед потрібно було просто обіграти невмотивований в турнірному плані UFS Old Boys. Але Темп Юнайтед, команда Владислава Кандубіна, до речі, який теж у складі UFS сьогодні, не спромоглася обіграти цей колектив, команду Антона Свідерка, і в підсумку фактично подарувала бронзові медалі Assistant Group. Ось так Assistant став бронзовим призером, а Temp United залишився без медалей. Саме завдяки втручанню UFS Old Boys в очному протистоянні із Temp United в останньому турі. Тому ось так цікаво переплилися долі футболістів. От союз UFS Old Boys та Assistant Group, в принципі, можна було передбачити, зважаючи на ті обставини, про які я вже пригадав. Але присутність тут Владислава Кандубіна, капітана Темп Юнайтед, який залишився фактично без медалей зі своєю командою, саме у складі UFS Old Boys, ось це уже дійсно виглядає якось фантасмагорично. Але маємо те, що маємо. Такою є заявка UFS Old Boys на літній кубок Street Football Challenge Київ. І поки що UFS тримається. У цій групі, у групі F, також присутні Prime та Аль-Каші. Аль-Каші – це колектив, який повертається на терени нашого чемпіонату. В зимовому сезоні ця команда виступала, команда Ярослава Твардовського, виступала під іншою назвою – Sales R, якщо я не помиляюся. І повернення Аль-Каші
Твардовського та компанії виявилося не надто успішним. Алькаші поступився з розгромним рахунком 2-7 прайму. В принципі, у цьому квартеті саме прайм та козаки Юнайтед, як на мене, дуже явні фаворити на те, щоб посісти перші дві позиції, а саме перші дві команди кожної з груп далі боротимуться за елітний кубок безпосередньо в матчах на виліт після завершення групового етапу. Ну а треті та четверті колективи кожного із квартетів, відповідно, теж у матчах на виліт будуть змагатися за так званий кубок престижу. Такою є система розіграшу літнього кубка Street Football Challenge Київ. І на сьогодні, повторюся, це завершальний поєдинок ігрового дня. Зараз в атаці козаки. Дещо відпустив від себе м'яч Володимир Кузьмин. Так, поки що UFS тримається. Звісно, команда не надто зіграна. Адже, повторюся, багато хто із цих футболістів вперше діють пліч-опліч. Команда не надто зіграна. Причому зустрічається із явним фаворитом. Тому доводиться грати від оборони, сподіватися на якісь помилки суперника, на контратаки. Але зараз, до речі, козаки забивають. Тарас Гнатюк уже в порожні ворота переправляє м'яч після передачі Андрія Степанюка. І на 9-й хвилині козаки Юнайтед виходять уперед. Зараз удар від розсильного. Ось він, до речі, був шанс для UFS Old Boys. На такі помилки команді доведеться розраховувати і терпеливо чекати свого моменту. І головне – реалізовувати, оскільки таких моментів буде небагато. Якщо команда сподівається відібрати хоча б очки у козаків Юнайтед, потрібно по максимуму, максимально ефективно використовувати подібні шанси. Зараз ще один гол влітає у ворота Онищенка. Потужний гарматний удар у виконанні Станіслава Лучанінова. І без шансів, насправді, з таким потужним вистрілом від Лучанінова. Без шансів для Владислава Онищенка. 11-та хвилина, 2-0 стає рахунок. Результативна передача під час попередньої атаки на рахунку Степана Онищука. От, до речі, схожа була ситуація в попередньому поєдинку у цій групі, а в рамках першого туру у матчі за участю Прайму та Алькаші. Також явний фаворит проти явного андердога зустрічався. І фаворит певний час витратив, щоб зламати, розпечатати володіння суперника. Але забивши перший гол на 13-й хвилині, уже в другій половині першого тайму, далі голи посипалися наче з рогу достатку. Тут абсолютно ідентична ситуація. Щоправда, трішечки менше часу знадобилося козакам, аби розпечатати ворота UFS Old Boys. Вистачило 9 хвилин. А зараз, до речі, от четвірка польових футболістів у UFS Old Boys – це якраз збірка Assistant Group плюс Владислав Кандубін із Temp United. Ковальчук, Онищенко, Міненок, Василець – усі ці футболісти виступають за Assistant Group. А зараз Лучаніном намагався розпочати контратаку, але навіть для Степана Онищука ця передача виявилася засильною. Відбулася зміна четвірки польових гравців. Свідарок,
Гребанов, Корякін та... Так, оце пут. Це вже винятково четвірка UFS Old Boys. Ось ці награні зв'язки вирішили не розривати. Сьогоднішні номінальні гості. Саме ось таким чином були побудовані четвірки польових футболістів. Зараз помилка від Корякіна. Лучанінов на двох суперників пішов і виграв м'яч. Онищук протикає далі, Онищук пробиває. Але рятує свою команду Онищенко від третього пропущеного. Корякін. Корякін не проходить передача на Антона Свідерка. Щуріков. Помиляється голкіпер Козаків Юнайтед. Так, а зараз, вочевидь, буде перегляд ВАРу. Вимагають призначення пенальті, чи що? Гравці у білих маніжках. Ні, все ж таки, вочевидь, без пенальті. Жовту картку отримує Тарас Гнатюк. Перше попередження у нашому матчі. Це факт. І штрафний удар. Не пенальті, штрафний удар. Менше 6 хвилин залишається до завершення цього матчу. Свій стандарт, поодинокий шанс. UFS не вдалося конвертувати, але в позиційній атаці команда забиває. Корякін з передачі Коцепуда. 2-1. На 15-й хвилині вдається скоротити своє відставання до мінімуму UFS Old Boys. І це насправді відроджує інтригу у цьому матчі. Таке враження, що номінальні гості ще поборються. Чому б і ні? Повторюся, у кубкових матчах може трапитися будь-що. Регулярність сенсацій навіть більша. Саме у кубкових поєдинках. В атаці зелені. Назад передача на Гнатюка. Гнатюк зіграв на Кузьмина. Кузьмин на 11-го номера. Корякін. Зараз ще один момент. Під кутом виходив на ворота суперника Олександр Дубовий. Онищенко врятував.
Дубовий зіграв дещо назад. І, зрештою, випускає м'яч за бокову лінію Максим Коцепут. Три хвилини залишається до завершення першого тайму. Намагається повернути гандикап у два м'ячі команда козаків Юнайтед. Зараз апеляція щодо гри рукою, але цього разу арбітри не призначають фолу. Кандубін. А тут уже дещо допомагав собі руками Дубовий у цій боротьбі. Це друге порушення правил у пасиві номінальних господарів. 2,5 хвилини до кінця першого тайму. Щуріков. Знову Щуріков до атаки підключається. Досить активно сьогодні робить це голкіпер козаків Юнайтед. І в 5 польових перебували на чужій половині зелені. Зараз простріл на дальню стійку. Дубовий. Дубовий все ж таки не зміг влучити по м'ячу. Зараз фол. 2-2 за фолами. Незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться у першому таймі. Дубовий. Дубовий. Дві поспіль спроби, але жодна з них не увінчується голом. Подвійний сейв від Онищенка. Кандубін обігрує суперника. Кандубін прострілює на дальню стійку. М'яч не доходить до Леоніда Васильця. Кузьмин проривається. Дубовий відбирає на чужій половині поля. Дубовий намагається підключити партнера. 38 секунд до кінця першого тайму. Неточний удар головою від Кузьмина. Василець втратив м'яч, там Дубовий підхопив ігровий снаряд. Знову в атаці зелені. Приблизно 10 секунд ще залишається. Прострілий, Дубовий не зумів переправити м'яч у ворота. 7 секунд до завершення стартової 20 хвилинки. Василець рукою тут зіграв. Це вже щось у стилі Марадони. Марадона стайл від Леоніда Васильця. Третій фол у пасиві UFS Old Boys, але тут 4 секунди залишається. Удар який! І все ж таки Онищенко врятував свою команду, хоча здалося, що трішечки загубив ворота Онищенко, але все склалося як найкраще для UFS Old Boys. Команда не пропустила на останніх секундах першого тайму. Отож, підсумок стартової 20 хвилинки 2-1 на користь козаків Юнайтед.
Заправляй. Другий тайм уже стартував у завершальному поєдинку недільного ігрового дня. Козаки Юнайтед проти UFS Old Boys. Така вибіска. І вже на старті другої половини зустрічі, ледь не в першій же атаці, Станіслав Лучанінов оформив дубль у складі зелених. Рахунок став 3-1 на користь козаків Юнайтед. Вони повернули гандикап у 2 м'ячі. Хоча насправді UFS Old Boys навіть от за таких цифр на табло, як зараз, дають дуже гідний бій фавориту. Я особисто, чесно зізнаюсь, не очікував чогось подібного. Очікував чогось на кшталт того, що ми спостерігали в іншому поєдинку першого туру у цій групі за участю Прайму та Алькаші, де Прайм абсолютно без проблем здобув розгромну перемогу з рахунком 7-2, а в принципі навіть не вмикався на максимум своїх потужностей. От чогось подібного я очікував і в цьому матчі, де фаворит дуже яскраво виражений. Але UFS Old Boys дійсно дають гідний бій. Вдалося забити зусиллями Сергія Корякіна, скоротити відставання до мінімуму. І мені здається, що команда у білих маніжках сьогодні ще побореться. Навіть за рахунку 3-1 на користь козаків Юнайтед. Окрім Станіслава Лучанінова, у складі козаків відзначився голом ще Тарас Гнатюк, а Андрій Степанюк та Степан Онищук записали до свого активу асисти. А ось, власне, і момент, який міг знову всерйоз повернути у гру UFS Old Boys. Онищук. Пропускав м'яч у цьому епізоді. Андрій Степанюк, але там на протилежному фланзі нікого не було. Розсильний. Ковальчук. Ковальчук, Кандубін, Ковальчук, дещо відпустив від себе м'яч, Щуріков вийшов за межі штрафного майданчика. Дещо підчистив за своїми захисниками Олександр Щуріков. До речі, у першому таймі була одна жовта картка ще показана, її отримав Тарас Гнатюк. 15-й номер у складі козаків Юнайтед. Дубовий зіграв на Онищука. Онищук на дальню стійку і забивають козаки. 4-1 стає рахунок. Як прізвище 11-го? Отож, 4-1 у нашому матчі. Під 11-м номером у складі козаків Юнайтед діє
Артем Антонюк, тож вносимо його також до протоколу зелених. Це його перший гол у цьому матчі, а Степан Онищук оформлює дубль із результативних передач. 4-1, козаки відриваються і тим самим не те, щоб повністю позбавляють нас із вами інтриги, але у будь-якому разі завдання UFS Old Boys стає куди складнішим. Те, що команда майже три чверті поєдинку настільки гідно трималася проти колективу Суперліги, це уже заслуговує на всіляку повагу. Онищук вривається з глибини, облучає у стійку, а далі м'яч виходить на кутовий. На кутовий для козаків Юнайтед. Коцепут. Коцепут зіграв на Васильця, але цей пас перехоплено було. Онищук. Онищук вдається зберегти м'яч у межах поля, але Онищенко не дозволяє Онищуку фактично отримати момент, аби розстрілювати порожні ворота. Онищук дубль із асистів оформив, але сам поки ще не забивав. І своїм шансом, до речі, відповідають і номінальні гості. Кузьмин. Порушення правил у цьому епізоді. Перший фол у другому таймі, до речі, на 10-й хвилині лишень. Корякін. Корякін підбирає під себе. Корякін не зміг підключити у цій ситуації Свідерка, але Свідерок не вимкнувся з епізоду і зумів вигризти м'яч для своєї команди. Щоправда, повноцінної атаки не вдалося провести UFS Old Boys. Фінальна чверть розпочинається у цьому поєдинку. Фінальна чверть ігрового часу. Рахунок 4-1 на користь козаків Юнайтед. Все досить впевнено складається. Але за такого рахунку у турнірній таблиці групи F на другій позиції, саме за різницею забитих та пропущених, опиниться колектив козаків Юнайтед, оскільки Прайм сьогодні здобув розгромну перемогу над Аль-Каші з рахунком 7-2. В них буде краща різниця теж при трьох набраних очках. Попереду ще буде очний поєдинок у козаків та Прайму. Ось ця вивіска, напевно, викликає дуже-дуже великий шалений інтерес саме у контексті боротьби за першу сходинку у групі F. Це буде вкрай важливий поєдинок, але з іншого боку немає якоїсь суттєвої різниці між першою та другою позицією. Так само, як і немає якоїсь особливої різниці між третьою та четвертою сходинками, оскільки перші дві команди кожної з груп, повторюся, далі продовжуватимуть боротьбу у плей-офф в рамках елітного кубка, а в рамках кубка престижу змагатимуться треті та четверті колективи кожного із квартетів. Зараз Грибанов пробиває на місці Щуріков. Вісім з половиною хвилин до завершення цього поєдинку. Онищенко, до речі, до атаки підключається як п'ятий польовий, голкіпер UFS Old Boys. Онищенко сміливо пішов уперед,
Удару поки немає. Але помилка яка. Щоправда, скористатися відсутністю кіпера у рамці не зумів. Степанюк. Кузьмин. Дубовий. Антонюк. І удар потужний. Гармата у виконанні Андрія Степанюка, але не точний цей удар. А тим часом Кузьмин забиває після передачі Степанюка. І рахунок стає 5-1, що, от, напевно, вже остаточно знімає будь-які запитання стосовно переможця цієї зустрічі. Але зараз буде пауза, тайм-аут бере UFS Old Boys. Рівно за 7 хвилин до завершення другого тайму. Команди повернулися на поле і, до речі, UFS Old Boys перебудовується на гру в 5 польових. Онищенко поблизу чужого штрафного майданчика вже розміщується. Чому би і не спробувати? Справді. Втрачати вже точно нічого. Команда поступається 1-5 за 6,5 хвилин до завершення цього протистояння. І в цілому, от, якщо пригадувати попередній сезон у дивізіоні Урбан, то UFS Old Boys, попри фініш у нижній половині турнірної таблиці, чи не найкраще у цьому дивізіоні, задіював п'ятого польового. Дуже ефективно вони це використовували, цю зброю. Тому є сенс у подібній перебудові у UFS Old Boys. Перед тайм-аутом відзначився першим своїм голом у цьому матчі Володимир Кузьмин. Андрій Степанюк оформив дубль із асистів, як до нього це зробив Степан Онищук, також у складі Козаків Юнайтед. Розсильний. Розсильний пробиває. Там Міненок перекривав траєкторію польоту м'яча для Щурікова, але Щуріков все одно зреагував. Так, а тепер уже Козаки Юнайтед беруть тайм-аут. Thank you.
Команди на поле повернулися, заключна п'ятихвилинка триває. Під справжній шквал атак від UFS Old Boys, які використовують п'ятого польового, і, повторюся, непогано вони це роблять. Онищенко в падінні головою пробивав, і якоїсь дощиці йому забракло, щоб стати автором шедевру. От якби забив Онищенко, мені би цей гол дуже нагадав. Легендарний гол Робіна Ван Персі у ворота збірної Іспанії на чемпіонаті світу 2014 року. Щось дуже схоже насправді. Але не склалося у Владислава Онищенка із цим. А от, власне, і гол від UFS Old Boys. 5-2. Знаєш, що забив, фамілія? Ребята, хто фас? Міненок забиває. А на ту... Кандубін відзначається результативною передачею. Отож, 5-2. Ну а тим часом повертають собі перевагу в 4 м'ячі. Зелені з передачі Лучанінова відзначається Кузьмин. Кузьмина дубль. А Лучанінов, до речі, виривається в лідери. В лідери за кількістю результативних балів у цьому протистоянні. У нього 2 плюс 1 за системою гол плюс пас. Отже, 6-2. Порушення правил з боку Антона Свідерка. Другий фол у пасиві UFS Old Boys. Козаки Юнайтед, до речі, жодного разу так і не порушили правила по перерві. Ну що ж, як би не завершився цей поєдинок, а у нас уже наближається остання хвилина чистого часу в другому таймі. Дуже гідно себе продемонстрували на фоні настільки сильного опонента. Представники UFS Old Boys, при тому у складі, я впевнений, що в такому складі команда чи не вперше грає пліч-опліч, і відчувається певна незіграність, але все одно UFS виглядає дуже гідно проти команди елітного дивізіону Street Football Challenge Київ. Тому що перекатив за поле, чесно. Ні-ні, вийшов, просив ребят своїх. Вже ребята зараз не знають. Отож, 45 секунд залишається до завершення другого тайму. Зараз ворота порожні, можна завдавати удару, пробиває Лучанінов, але хет-трик оформити йому не вдається. Отож, Лучанінов 2 плюс 1 за системою гол плюс пас, також дубль на рахунку Володимира Кузьмина. Дубль із асистів Андрія Степанюка та Степана Онищука. І по голу забили Тарас Гнатюк та Артем Антонюк. Тепер ще один вихід. Вихід віч-навіч. Онищенко.
Останні секунди у UFS Old Boys забивали Сергій Корякін та Анатолій Міненок. Асисти на рахунку Кандубіна та Коцепуда. Ну і зараз ще атака. Корякін пробиває, Щуріков парирує. 3 секунди залишається, а от на чужій половині поля тут потрібно скинути просто під удар. На більше часу елементарно не вистачить у UFS Old Boys. І все. На цьому у нас лунає фінальний свисток, отож з рахунком 6-2 Козаки Юнайтед перемагають.